Привіт, друзі! Мене звати Марина Глужецька. Я студентка 3-го курсу. З дитинства мріяла стати лікарем, а саме лікарем-педіатром. З кожним днем все сильніше розумію, що обрала правильний шлях в своєму житті. Педіатрія для мене – це не просто слово, це мистецтво, це величезні можливості. Кафедра пропедевтики педіатрії оснащена симуляційним обладнанням, що дозволяє студентам опановувати навички з ультразвукового дослідження, рентгенологічного дослідження та багато іншого. А більш про це ви дізнаєтесь, вступив в Одеський національний медичний університет.